Екзотичні рослини в будинку. Вирощувати квіти і фрукти з далеких куточків світу не так складно, як ви б могли собі уявити. Досить створити відповідні умови для розвитку зелених насаджень, а також пам'ятати про специфіку догляду. Сьогодні ми поспілкуємося із селекціонером Анатолієм Потієм. Доброго вам ранку, пане Анатоліє. Доброго ранку. Які рослини не складно вирощувати вдома? Ось лимон київський крупноплідний, виведений мною спеціально для квартир. І тому його легко вирощувати в кімнатних умовах. Ви бачите ось саджанці лимона, апельсина, мандарина. Вони в місячному віці цвітуть, але бутони треба обривати, поки не буде 50 листків, не можна давати цвісти. Зараз в режимі самоізоляції ми саджанці реалізуємо тільки по новій пошті. От. Але це все 300 років вже вирощується в кімнатах, лимони особливо чудово ростуть в кімнатних умовах, цвітуть у місячному віці. От. Але ви повинні користуватися тими інструкціями, які є в мене на сайті, і правильно все це вирощувати. Це кумкват. Ви бачите, ось кумкват, такий великоплідний кумкват, виведений мною. От, бо тут далі ви побачите ще лимон київський F1. Це лимон, гібрид лимона з апельсином. Він менших розмірів, але дає чудові плоди, які не такі кислі. От, і також тут ви бачите мандарини, ось мандаринове деревце в горшку. Його чудово можна вирощувати в кімнатних умовах. Кумкват, кумкват або кінкан його називають, європейська назва. Лимон цвіте 7 разів на рік, київський лимон. Ви бачите плоди, ви бачите зав'язь, ви бачите бутони, квіти. Тобто все це плодоносить чудово 7 разів на рік лимон. Але в нас є і дерева сади, коли ми на одну гілку прищеплюємо і лимон, і апельсин, і мандарин. Тобто цитрусові їх можна всі прищеплювати на одне дерево. Вони всі родичі. Також в нас мураї є. Скажіть, як за ними доглядати? Доглядати дуже просто. Ви повинні пересадити саджанець. Ось ви бачите саджанець. Ви його повинні пересадити в чуть більший горшок. Дуже великі горшки зразу не можна садити. Земля лісова. В лісі набрати під липу, під берези, кроме дуба. Не можна дубової землі брати. От, нейтральна земля повинна бути. Правильно зробити дренаж, керамзит, потім мокрий пісок і зверху земля. З комом землі перевалка робиться такої рослини, чуть більше горшок. Зайдете до 10 літрів, і у вас чудове деревце, яке вже плодоносить. Такого допускати не можна, коли йому немає ще 50 листків, не можна давати цвісти. Звичайно, треба підживлювати рослину. Після пересадки ви місяць можете не підживлювати рослину, а потім підживлюєте органічними добривами. Не потрібно якихось хімічних добрив. Більш треба органіку, це перегній, біогумус, гумісол, вермістін, тобто органічні добрива, які є і в магазинах, і які можна взяти в селі. А скажіть, ці рослини, вони люблять світло? Де їх краще ставити, якщо вдома? Ви ставите на самому світлому вікні, але притінюєте їх. Притінюєте обов'язково, тому що прямі промені сонця можуть опалювати листя і появлятися такі білі або коричневі п'ятна. Ви бачите, в нас притінка в теплиці, бо сьогодні сонячний день. От, і звичайно, що не можна переставляти цитруси. Вони люблять одне місце в кімнаті. Коли ви їх виставляєте на літо на балкон або на вулицю, то вони
мають таку властивість, фотонаправленість. І їх не можна переставляти. Вони скинуть листя у вас і не будуть довго плодоносити. Тому держіть на одному місці, ближче до вікна, на вікні або біля вікна. Ми йдемо далі, щоб побачити. А скажіть, скільки часу, пан Анатолію? Це скажіть, мурая, яка продовжує життя людині. Унікальний цитрус, який омоложує людську клітину. І ви бачите одночасно квіти і плоди. Вона цвіте 7 разів на рік, так же, як і лимон. От. І також у нас є інжир, який росте на вулиці у нас. Він 33 морози видержав у 2012 році, але боїться літніх морозів, весняних морозів. І, звичайно, є ці рослини можна вирощувати також на балконах, на вірандах або в кімнатних умовах. Тобто, ви бачите тут ось апельсинові дерева, це дерево сад. Так, ми бачимо дуже, у вас там багато рослин. А якщо мене чуєте, то скажіть, будь ласка, скільки часу потрібно, щоб виросла рослина і отримати вже плід? Ну, якщо ви берете такий маленький саджанець, як я показував, то треба 2-3 роки для того, щоб на ньому було 50 листків, і тоді можна давати йому плодоносити. Угу. Я вам дякую. Я вам дякую. Вас там дуже так красиво. Дивися на картинку і бачиш, що начебто вже літо, і ти десь знаходишся в саду. Я нагадаю, що ми спілкувалися з Анатолієм Патій. Це селекціонер. Ми дізнавалися, як же виростити рослину в домашніх умовах.